Ми самі обираємо друзів, але кращих лишає нам час. У світі повно брехні і боягузів, та повірте, це все не про нас. Я пишаюсь тобою, мій друже, ти для мене і успіх, і сила. І з тобою я радісний дуже, мов одна кров тече в наших жилах. Я на тебе завжди покладаюсь, ти у всьому мені помагаєш, ти жартуєш, а я посміхаюсь, від всіх бід мене остерігаєш. Часто прошу у тебе поради, коли сам не даю собі ради, а ти мовиш слова золоті, все попереду, ми ж молоді. Розуміємось, ми вже співслова, завше мила, цікава розмова, і годинами часом сміємось. Ми – це сила, і ми не здаємось. Тож, чи важко в житті, чи не дуже, допоможу всьому, мій друже. Будемо разом іти до мети, щоб покликання своє знайти. У світі повно брехні і боягузів. Та повірте, це все не про нас. Ми самі обираємо друзів, але кращих лишаємо.